поговоримо. Що ж, друзі, нагадую, що сьогодні у нас відзначається Міжнародний день боротьби за права людей з інвалідністю. І саме на честь цього ми запросили до нас в ЕТР поспілкуватися з нами нашого гостя, голову правозахисної спілки інвалідів Олександра Вознюка. Олександре, доброго дня, вітаємо вас. Доброго дня, вітаю вас. Добрий вітаю. День, раді вас чути, раді, що ви до нас доєдналися. От скажіть, Олександре, будь ласка, одразу з запитань почну. Чому ви обрали цю діяльність? Що вас надихнуло? Надихнуло і чому обрав цю діяльність? Тому що хотів, щоб люди, які мають інвалідність, щоб вони були повністю інтегрованими в цьому суспільстві і були, мабуть, в своїй діяльності, своїх якихось завдань, своїх майбутніх кейсів, і були кращими, ніж люди, які вважають, що вони трошки гірші, ніж ті, які мають певні якісь більше функціонал, чим ті, які мають такі певні обмеження. Дуже гарна ініціатива. Дякуємо, що ви є. Дякуємо, що ви займаєтесь тим, чим ви займаєтесь. А скажіть, будь ласка, давно ви, в принципі, от в цій сфері працюєте? З 2012 року. Угу. Це вже більше 10 років. Якщо без 2012 року, взагалі я раніше займав посаду в державних органах, в прокуратурі працював. І до мене дуже часто звертались люди з різними проблемами. І тоді я собі сказав, якщо я піду в приватну практику як адвокат або створю громадську організацію, хотів би, щоб поменше таких людей зверталися за допомогою, щоб вони самі вже допомагали таким людям, які повноцінно вважають себе адаптованими у суспільстві і в певній урбаністиці. Прекрасно. Олександре, а скажіть, яка зараз статистика людей з інвалідністю в Україні? Ви знаєте, до війни було до 3 мільйонів людей з інвалідністю, різних нозологій, різних захворювань. На жаль, в зв'язку з тим, що агресор напав на нашу країну, і дуже прикро, що ця геометрична прогресія виросла. І це стосується питання і цивільного населення, і питання жінок, питання сімей, і в тому числі це стосується і військових, які повертаються, на жаль, вже втративши вже повний функціонал життєдіяльності, якщо це так можна сказати. А от, пане Олександре, якщо говорити про те, з якими проблемами, в принципі, зараз стикаються люди з інвалідністю в Україні, от, можливо, якісь ви побачили зміни, те, з чим вони стикалися до початку повномасштабного вторгнення, і, можливо, те, що відбувається зараз. Чи от відрізняється це сильно саме от в плані проблематики? Чи змінилися ці проблеми? Якими вони є і яким чином ви вважаєте, їх можна вирішити? Дивіться, проблематика до війни і проблеми, з якими зіштовхувалися люди з інвалідністю, і проблеми, які вже сьогодні є, фактично вони не вирішувалися і до війни, а у час війни вони ще більше погіршилися, тому що, на жаль, змінився формат пріоритетності. Да? Ми навчилися говорити, але ми не навчилися робити. Є такий дуже відомий вислів «не словом, а ділом». На жаль, у нас тільки одні слова, а справжні дії, події, справи, які мають приблизити, да, зменшити ті бар'єри, які існують перед людиною, яка хоче їх вирішити, вони ще більше збільшилися, чим вони були ще до війни. От, наприклад, питання, що стосується своєчасного медичного огляду, да? Питання щодо доступності ліків, питання, коли дуже низька пенсія з інвалідністю, наприклад, 3 тисячі гривень, чи може ця людина купити пакет медичних препаратів, щоб лікар так званою в лапках безкоштовної медицини допоміг цій людині не втратити те, що хоча б вона має. Да? А на сьогоднішній день знецінилися ціни на ліки, знецінилися ціни на послуги. А звичайно, війна, якщо подивитися, ціни дуже різко зросли. Але питання доходу пенсійного забезпечення залишилось на місці. Тобто, яке було і є. Водночас, якщо брати медицину, водночас лікарі, гарні лікарі, спеціалісти виїхали за межами країни. Ну, якось так стало, знайшли. Інша складова – люди з інвалідністю, яким вони побачили можливість виїхати за кордон, і вони там отримали сьогодні якість ліків, якість медичного обслуговування,
А своєчасна реабілітація, своєчасне отримання технічних засобів реабілітації. Найголовніше, що вони можуть вийти з свого помешкання за кордоном, і у них не буде бар'єрів доїхати до трамваю, до тролейбусу, до автобусу. Тут, для того, щоб доїхати до лікарні, чи доїхати до роботи, чи доїхати там до того ж самого магазину, чи в будь-який публічний простір, тут численні бар'єри. Так. І виходить так, що ця людина замкнута. Ось, от вам приклад. Що зараз відбувається? Ці проблеми ще більше стало, а набрали недолугих якихось різних менеджерів державного управління, які не знають, як цю проблему вирішити, а ця проблема ще погіршується. От в чому проблема. Ну, от десь так. І воно далі йде, але як ми... знаєте, що саме найгірше, коли чиновники не хочуть бачити біля себе дружніх до себе громадських діячів, громадських активістів, громадських організацій, дружніх до себе. Да? Uh-huh. Як, знаєте, таке одне велике коло друзів, коли ти там, наприклад, представник влади або представник громадського сектору, да? Що ми маємо всі об'єднатися, не сваритися, а зробити для захисників, які повернуться, на жаль, втраченим здоров'ям. Люди, які отримали травми внаслідок агресора, там травми, да, втратили також здоров'я. Ми, громадськість і влада, яка є сьогодні актив, маємо створити і зменшити кількість цих бар'єрів, а не їх будувати і не робити надбудови. Угу. На жаль, ми цього не робимо, а ми всі між собою сваримося, бо хтось чиїсь, або хтось комусь не подобається, знаєте. Угу. Ну, якось так сьогодні складається. І я спілкувався з багатьма людьми з інвалідністю, які живуть за кордоном, кажуть, ви плануєте повернутися в Україну? Вони кажуть, ми хочемо повертатися. У нас є демотивація, ми бачимо, що відбувається. І це дуже прикро. Насправді так. Олександре, а можете вже, давайте поговоримо трошки, можливо, про трошки позитивнішу сторону. Більш оптимістичну сторону, так, давайте, питання. Давайте. А які досягнення вже були здійснені для того, щоб покращити права людей з інвалідністю в Україні? Можливо, от за той період, який ви працюєте в цій сфері, от що конкретно ви побачили? Давайте я розкажу про приватні кейси. Ми, наприклад, зробили дуже класний кейс. Це суд, доступ до правосуддя людей з інвалідністю. Людина з інвалідністю, ну, в контексті судових органів, да? Людина з інвалідністю, незалежно від її назвали, може сьогодні потрапити в судові органи, а може прийняти безпосередню участь в судових засіданнях. Безпосередньо може бути і працівником судової установи. Uh-huh. Відповідно, це вирішується питання зайнятості, питання гідної заробітної плати, питання освіти, питання нового кола знайомств людей, де можуть вони один одному бути дружніми. Ну ось так. Ще також є дуже класна ініціатива. Я був один із, як знаєте, таких співзасновників чи співідеологів створення проєкту безбар'єрності, це перша леді Олена Зеленська запросила. А сьогодні вони презентують довідник безбар'єрності, це як спілкуватися, це також великий результат. Тому що, ви знаєте, перша леді наша, вона надзвичайно проникнулася в проблему людей з інвалідністю, і не тільки цієї категорії, але ті, хто мають бар'єри. І хоче, щоб кожна людина відчувала в цій країні бар'єр, незалежно від соціально-майнового стану і так далі. Uh-huh. Щоб вона могла себе виразити. І це також досягнення результату. І сьогодні є по всій країні, йдуть такі локальні, регіональні, обласні конференції з обговорення питань безбар'єрності. Я переконаний, є презентація візія самої безбар'єрності, це також результат. А є ще наступний крок – це питання зайнятості, тому що я би хотів би, щоб незалежно… Що таке зайнятість? Да? Надати можливість людині з інвалідністю, от ми зараз розробляємо, щоб вона створила власну справу, щоб вона, великий бізнес, незалежно від цього, взяв таку людину з інвалідністю, створив робоче місце, держава компенсує за створення робочого місця, за те, що вона створила таке робоче місце. Так? А друге – це освітні проекти. Звичайно, також внеслись корективи. Треба, щоб люди з інвалідністю мали сучасні професії. Це питання копірайтеру, це питання СММщиків, це питання, наприклад,
інших якихось IT нових технологій, де ти можеш навчитися і свої здобуті знання, там, наприклад, там за півроку, за рік, отримавши певну сертифіковану освіту, податися до роботодавця, бути гідним на ринку праці, бути конкурентно спроможним, і не отримувати там мінімальну заробітну плату, як це дуже привикли чомусь давати 6500, а щоб це було десь 25 тисяч гривень, так, 30 тисяч доларів і вище. Тому що освіта – це також рух вперед, це рух нової зайнятості, це рух бути конкурентно здатним і так далі. І ще в мене є мрія, щоб люди володіли іноземними мовами, тому що це плюс 50% успіху до твого приватного портфоліо, до приватного твого резюме, тому що ростеш. Тобто мета має бути успіх, от як ми це бачимо, щоб люди завжди прогресували, давати їм можливості навчатися, змінювати професії і не боятися йти до змін. Тому що дуже важко переконати, наприклад, ти був в якійсь іншій зайнятості професії, тебе швидко переорієнтовують. Бо потрібно боятися, треба завжди вдосконалювати себе, вчитися бути мотивованим, бути не демотивованим. А ще найголовніше в цьому всьому треба бути, можливо, менторами, да? Навчити на власному прикладі, як бути успішним, як показати свій успіх і передати свій успіх тим, хто цього потребує, навчити, і щоб далі, знаєте, пішло далі, і після мене всі іншим передавалося цей такий класний тренд. От, я думаю, такий має бути позитив, і це успіх. І наші українці, вони надзвичайно розумні люди, їх просто потрібно в якийсь певний момент підтримати. Слово «допомагати» я не дуже люблю, бо воно прив'язує якісь, знаєте, споживання, не розвиток. А підтримка своєчасно ту хвилю, яку людина хоче зловити, хайпанути, її треба підтримати і дати цей момент її розвитку. Оцей саме важливий компонент, мені здається, і це буде працювати. Ми вже це перевірили. А, пане Олександре, тоді такий момент. А можливо, детальніше можете розказати про те, як саме ваша організація співпрацює з іншими громадськими організаціями для того, щоб саме підвищувати свідомість про права і потреби людей з інвалідністю? Наскільки от ви наголошуєте на цьому і розповідаєте іншим? Дивіться, ми з багатьма громадськими організаціями спілкуємося, але ми, знаєте, що почали правовий бізнес з прийняття, що є такі люди і як з ними можна спілкуватися. Нас протягом 5 років було етика спілкування з людьми з інвалідністю в органах судових органів. У нас цілий є комплекс лекцій, ми їх прочитали по всім судовим органам. Зараз ми прочитали адвокатам, що адвокати розуміли, що люди з інвалідністю – це також є клієнти. Етика спілкування адвоката з людиною з інвалідністю. Водночас, в моїй команді є адвокати. Я сам адвокат, сам також маю інвалідність, але пане Олександре, пропав зв'язок з вами. Пане Олександре, вибачте, трошки перервалося на моменті того, що ви сказали, що ви маєте інвалідність, але ви нею не спекулюєте. От з цього моменту, чи можете повторити, будь ласка? Да, я дивіться. В мене є в моїй команді, я сам адвокат, в мене є багато адвокатів, вони всі люди з інвалідністю, мають інвалідність. Ми не спекулюємо, ми на власному кейсі показали. В мене мій друг Рокицький, Влад, повністю незрячий, повністю. Він успішний адвокат, він веде справи НАБУ, ДБРу, Генеральної прокуратури. Другий мій друг повністю нечуючий, глухий, нечуючий. Це людина моя команда. Я показав на власному. Плюс ще Дмитро, він повністю шейник, він сьогодні викладає в Швейцарії лекції, він адвокат. Ще, він користується крісло-колісним. Ми показали, що незалежно від того, що ми маємо свою інвалідність, я про вам говорив про зайнятість, про інструмент. Інструмент – стати адвокатом, стати аудитором, стати класним перекладачем. Незалежно від твого стану здоров'я, да? Ми показали, в принципі, своїм прикладом, дайте можливість таким, як нам, мати інструмент. Інструмент, з чим працювати. Да? Тобто освіта, базіс, щоб ми це отримали, не заважайте, створіть умови.
і ми будемо працювати. Да? Угу. От, власне, я на своєму прикладі, і ми провели ряд лекцій, зараз провели вже як в судових органах, зараз в адвокатурі читаємо, що люди з інвестицій – це також клієнти, вони також можуть бути вашими дружніми людьми і так далі. Звичайно. І також так, і всі мої друзі, я принципово підібрав таких, які мають інвалідність, які є професіонали, які не спекулюють, а вони, по суті, ментори, показують на своєму власному прикладі, що вони є успішними. Не дивлячись на те, що взагалі нічого не бачать, взагалі нічого не чують, не вміють пересуватись на крісло, ну, не вміють пересуватись в урбаністики, але мають крісло колісне. Угу. Не мають руки-ноги, але вони не бояться виходити в паблік і показувати свій власний кейс на собі. І показувати, що ми таким самим, як вам, можемо звичайним людям допомагати. В принципі, мені здається, це також один з елементів гарного успіху і так далі. Зараз ми хочемо, складаємо курс лекцій для державних службовців, що в державних органах мають працювати люди з інвалідністю, в органах місцевого самоврядування, територіальних громадах. Чому? Тому що коли чиновник буде бачити щоденно таку людину, незалежно від цього, то починаючи з маленьких територій і вище, це буде швидше змінюватися. Угу. І тоді буде успіх і результат. Ну, на нашу думку, так. Угу. Я вам розкажу один нюанс, як змінилася безбар'єрність в Нью-Йорку. Ану. Одна дівчинка постійно переписувалася з чиновниками Нью-Йорку про те, що вона не може там перейти дорогу і так далі. І що змінилося, це такий був публічно-приватний інтерес, який, ну, з приватного перейшов публічний інтерес, спір. Вона подала позов на мерію Нью-Йорка про те, що вона не може переїхати, ну, там, дорогу, якщо ви були в Нью-Йорку. Я вам хочу сказати, мерія Нью-Йорку програла цю справу, і суд зобов'язав мерію Нью-Йорка привести відповідність і зробити для всіх людей з інвалідністю зручним містом. Угу, угу. І мер Нью-Йорка прийняв це, і дійсно вони це все зробили. Я був, ну, особисто також в Нью-Йорку і хотів переконатися, дійсно там, незалежно від того, куди маєш там на зоологію, ти можеш без проблем рухатися по цьому великому місту. Ну, десь так. Прекрасно. Олександре, а як ви вважаєте, а що звичайний громадянин, пересічний громадянин може зробити для покращення ситуації? Ми знаємо, що не надто у нас розвинена ні інфраструктура для людей з обмеженими можливостями, і взагалі. Це, можливо, навіть питання обізнаності. От як ми можемо іншим розповідати про те, як ми можемо підтримувати людей з інвалідністю, яким чином спілкуватися і так далі? Ви знаєте, таке питання, як би сказати, важке. В той же час воно дуже просте. Я би так сказав, відповів би на це питання. Мені здається, що, на жаль, що зараз дуже багато, кожен звичайний громадянин вже бачить цих людей. А мені здається, знаєте, що треба зробити соціальний ролик національного рівня. І суть ролика у вигляді мультика чи щось такого, uh-huh. Щоб і філософію цього мультика треба зробити, примірити рубашку на собі. Тобто створити якісь ситуативні моменти такі. Uh-huh. І можливо так швидше дійде. Один із варіантів. Тобто людину поміняти місцями людей. Розумію. Людину з інвалідністю. Ось, мені здається, це теж може впливати. У нас люди багато дивляться телевізорів, але це такий класний мультик, він може бути правильно написаний. І мені здається, це почати. Тому що якщо ти... от я, наприклад, бачу, да, так, люди допомагають, але кожен з них боїться бути в цій ситуації. А от скажіть, будь ласка, пане Олександре, такий ще момент. Ви пояснили, як ви бачите, як це можна, мовно кажучи, представити іншим людям для того, щоб їм було доступніше там. Та спробуйте побути в наших чоботах. А от, в принципі, яким ви бачите майбутнє правового захисту інвалідів в Україні? От яким ви його собі уявляєте в ідеалі, нехай буде? Я би, наприклад, я бачу в ідеалі про те, щоб кожен має мати гідне життя, uh-huh. гарну роботу, гарні доходи,
маючи гарні доходи, людина зможе забезпечити себе. Знову тимчасові технічні неполадки. Трошки. Брати участь, як і всі інші, в процесах, і в деяких питаннях навіть бути таким ментором навіть для звичайних людей. Мені здається, це може зайти і це може спрацювати. Водночас, я переконаний, що перша леді Олена Зеленська, яка також цим питанням опікується, і це, по суті, була одна з ідеологій, що в неї також це вийде. Питання, чи оточення, яке є, чи воно зрозуміло саму ідею і філософію, як це впроваджувати. Угу. Прекрасне бачення. Власне, я так це бачу, і рух людей з інвалідністю в Україні дуже потужний насправді. Тобто рухаємось вперед, бачимо позитивні зміни. Да, тобто, ви знаєте, не всі готові вести діалог з сильними людьми. Я завжди кажу, що рух людей з інвалідністю набагато сильніший, розумніший, чи, можливо, там чиновники. А люди між собою домовляться, і люди один одного поважають. І завжди, знаєте, об'єднуються задля однієї мети, щоб всім було комфортно, в той час нікому не заважати. Це так може бути. Насправді гарне бачення, і ми щиро також сподіваємося, що ми дійдемо наш соціум, наше суспільство, наші громадяни. Свідомо так дійдуть до того, що всі мають жити в рівних правах, з рівними можливостями, не зважаючи на те, людина ти з інвалідністю чи ні. Так. І насправді кожен має право працювати там, де хоче, і жити вільно у вільній країні. Так. Пане Олександре, наостанок, що би ви, можливо, хотіли побажати нашим слухачам? З чим ви от хочете піти з цього етеру, скажімо так? Ви знаєте, що я хочу побажати слухачам і вам всім? Я хочу побажати, щоб ви ніколи не боялися робити гарних справ. Гарні справи починаються з маленьких кроків. Маленькі кроки – це велике майбутнє кожного з нас і великі справи. Коли у нас буде тренд робити гарні справи і один одного допомагати, розуміти, підтримувати, я переконаний, що ми змінимо в цілому ставлення не тільки для людей з інвалідністю, а в цілому навіть один перед одним. І це не питання там, чи ти маєш статус інвалідністю особою, чи не маєш. Угу. Питання просто в простих правилах. Давайте поважати один одного і бути людиною з високої букви. І тоді, повірте, все зміниться. Якщо ми це об'єднаємо у такі гарні справи і гарне відношення, буде дуже надзвичайно гарний результат, як я це бачу. Олександре, дякуємо за ваше побажання. Прекрасні слова, насправді мотивуючі, надихаючі. Доєднуємось до такого побажання. Так. Віримо, що так і буде. Бажаємо вам Божих благословень, бажаємо вам миру в серці, миру за вікном, міцного здоров'я. Маємо надію, ще почуємось. Всього вам найкращого. До побачення. Дякую, до побачення, дякую.